коли ходиш вулицями нашого міста, завжди вчитель дивиться на все інше. На жовте листя по одному, на нову виставку ще по іншому. І зразу вишукує, куди це можна прилаштувати і як його можна використати для уроку. Проходячи повз художню школу, в якій я колись дуже багато років сама і навчалася, закінчила цю школу, я завжди спостерігаю з цікавістю за їхнім виставковим залом. У них тут часто змінюється експозиція, і для того, щоб отримати свою дозу адреналіна, а можливо, навіть якогось натхнення, обов'язково заходжу в зал і черпаю натхнення. Взагалі, я вважаю, що уроки мають бути такими, щоб були цікавими і вчителю, і учням. Тоді лише вони мають право на життя. Взагалі, про наших дітей кажуть специфічний контингент. Я не погоджуюся з тим. Я вже багато років розвиваю іншу тему і називаю їх «недолюблені діти». Чому недолюблені? Не тому, що вони в поганих сім'ях. Ні, багато хто в дуже гарних, добрих сім'ях знаходиться. Але мама загнана, вона мусить працювати на 2-3 роботах, її завдання забезпечити. І якісь здобутки дитини в школі її дуже мало цікавить. А здобутки в школі не тільки вимірюються контрольною, знаннями, оцінками, але соціальною адаптацією. Чи комфортно дитині, як вона адаптувалася? Був у нас такий хлопчина, він прийшов... сів на задню парту зразу. Вона зазвичай, вони рідко сідають на задню парту, поближче, щоб чутно було бачити, себе показати. А він сів зразу туди. І так кілька уроків сидить. Ну і ми до нього зверталися. Саша, ну чому ти, що? Він був шокований. А потім, колись вже всі розійшлись, він нам каже: «Ви знаєте, як мене звати? Ви до мене звертаєтесь по імені? Я 9 років просидів в школі під фікусом, і до мене ніхто не звернувся по імені». І ця дитина далі почала розкриватися. Да, з навчанням в нього не все складалося, щось не вийшло, але добрішої дитини, дитини, якій треба, а в школі завжди треба щось прилатувати, якусь підкрутити, то він навіть з дому приносив інструмент. Саша, у нас замок заїдає, Саша прийде, зробить. Він такий був щасливий, він пишався. І ясно, що це був здобуток. І я тоді, будучи завучем з виховної роботи, зрозуміла, що це треба поощряти. І коли я на останньому дзвонику йому дала подяку за те, що він наш охоронець, ви не бачили. Ця дитина просто почала сяяти, мама не повірила, почала телефонувати класному керівнику, що реально за таке відзначають. Я кажу, а як же ж, дитина заслужила. Вибирай, який тобі. Юляна, у нас вже майже професіонал. Вона знає, що має бути одне біля одного виставлено. Це така кропітка робота, правда? Але заспокоєння. Сучасне мистецтво. Ну, хтось знайомий вишиває бісером. Є такі? Ну що, ходиш? А в хлопців простіше, бо у них форма. В наш час вони так зараз в гаджети загнаті. І якщо ми їх не будемо ще в школі соціалізувати, давати можливість поспілкуватись, далі буде біда. Багато хто приходить і не розмовляє. Навіть говорити «добрий день» – здавалося, звичайна річ, яку нас батьки вчать. Вони дивовано слухають про те, що коли приходиш в клас, треба казати «добрий день». Я як мама, я чітко знаю, що це проблема і біда, особливо мам зайнятих. І коли моя дитина... Мені отак в укор була, коли сказала, знаєш, твоїх 778 студентів тобі важливіше, я тоді працювала в училищі. А я? Я зрозуміла, що десь щось я опускаю. І оці недолюблені діти, я ж кажу, що в звичайних, гарних родинах появляються ці діти, які не доотримали якогось шматочка любові. Була дуже така ситуація, коли відкрилася дівчинка і сказала: «Я не буду такою мамою, як моя». А чому? А тому що вона поїхала на заробітки і присилає мені гроші, дорогі речі. А мені вони не потрібні. Мені потрібне її просто материнське слово, мені потрібне її
обійми, мені потрібна її присутність. Бо я росту, а бабушка не розуміє моїх проблем. Ми будемо говорити з вами про мистецтво іконопису Київської Русі, говорити про фрески, книгодрукування в мистецтві як вид графіки. Ви скажете, що ж тут такого цікавого, да? У нас вчаться представники різних національностей і держав. Як почалась проблема в Сирії, до нас повернулися ті діти, в кого мама українка, батько сирієць. В Боснії і Герцеговині проблеми до нас приїжджали. І ми завжди живемо в такому середовищі. Воно цікаве, ми багато дізнаємося від них, але дуже складне. У нас не можна провести урок, от сьогодні теж готувала і боялася, тому що в нас теж є дівчинка, яка папа в неї африканських народів. Як вона поставиться до ікон? Так? Тобто завжди виверено ніколи не нав'язувати якихось релігійних там вподобань, завжди толерантно ставитися. І коли в нас дівчинка із сирійської родини, де батько таких мусульманських строгих правил, заспівала своїх сирійських пісень, всі решта діти, я теж боялася, як це сприймуть, тому що ми робили якийсь вечір, зустріч, а вона заспівала, ніхто ж не розуміє арабської мови. Але так всі уважно слухали, всі такі були, знаєте, от ми прививаємо їм оцю любов до інших, толерантність. І коли ми сьогодні говоримо про доброту, толерантність, то а вчитель сам веде нетолерантно, то навряд чи це навчить дітей. Які б ми не робили шикарні уроки, які б ми не писали гасла, що треба бути толерантним. Якщо сам вчитель нетолерантний, то вже нічого не буде. Якщо ти їх поважаєш і любиш такими, які вони гострими, колючими, інколи дуже колючими. Але їх треба поважати такими, як вони є. І це діти, по-моєму, відчувають. Писала вчителька дуже класно. З нею ніколи не скучно. Якось навіть можу сказати, що вона з нами як на одному рівні. Тобто вона не веде себе якось так, що вона якби доросла людина, а вона з нами як на одному рівні. І це дуже, мені дуже подобається, коли такі люди є. Вона дуже добра і з нею реально можна навіть як з подружкою поговорити на любі теми, вона завжди дасть якийсь совет, ще щось. На уроку буває, деколи навіть розказує там про свою подросткову життя. Уроки швидко проходять, тому що немає такого, що треба переписувати там або просто читати конспект, а потім, знаєте, коли там ззаді запитання і просто на них відповідь давати. В основному такого в принципі немає. І робота якась, не однотипна. Весь клас працює, якось старається. Не кричить на нас ніколи. Можу сказати, що адекватна поведінка. Вареники їли на уроках. Коротше, було таке, що на Андрія їли вареники на уроці. Було класно, у мене навіть відео є. Мистецтво у нас в Україні і чомусь щось там роблять. Понятно, професіонал. На уроках історії я намагаюся, наприклад, прив'язувати все до їх особистості. 11 клас отримав завдання, на наступному тижні вони мають підготувати про життя, буденне життя радянського народу в 60-70-х роках. І ми трошки обговорили, що таке, які явища були. І діти кажуть, та бабушки кажуть, що тоді дуже було гарно, добре. Я кажу, так. Були свої плюси і мінуси, я їм запропонувала в дві колоночки розписати. Але не просто виписати з книжки, а опитати бабусь, дідусів, мам. І вже вчора один прийшов і каже, з таким завданням. Мене бабушка сказала, що я її мучаю. Чому? Тому що дуже, каже, емоційні спогади. Я кажу, але ж це добре, якщо емоції, значить ти не байдужий, і бабушка, і тобі. І вони вишукують такі цікаві речі, які в книжках не написані. Їх треба спонукати, щоб цей матеріал пройшов через них, через родину, через їхні емоції. Тоді він десь щось залишиться. Якщо ми вивчаємо рослину, то її треба виростити. Я принесла таку риночку з горохом зеленим. Їм було цікаво, вони роздивлялися. Ми описали все, що нам потрібно для уроку, а далі я зробила хід. Я ножницями зрізала пагіни, дозволяла кожному пожувати. Це ж сучасне віння, мікрозелень фактично, та, що зараз використовується. Вони сказали, що нічого смачнішого вони в житті не їли.
І вони так майже всю коробочку потихеньку з'їли цю мікрозелень. І я думаю, що щось і запам'ять, тому що в них був отой спалах, ота емоція. Да, мені для цього потрібно було за тиждень-два поставити, виростити. Ну, мабуть, вчитель – це та така професія, яка ну, не йде про заробітки, а йде про жертовність і, мабуть, якусь високу ідею. Ну, хоч це так і високо сказано, але все-таки. Стародавні часи були магазини, де можна купити фарбу? Ні. Ні. А що ж тоді треба було робити митцям? З підручних матеріалів робити. Так. Інколи з квітів, рослин, а інколи що ще? З вугілля. З вугілля, так, подавав чорний колір. А ще ви тільки що були на уроках хімії, так? І ви думаєте, що це просто звичайна наука. А це чарівна наука. Саме тоді люди навчилися, як з пігментів отримувати фарбники. Сьогодні в 5 класі я запропонувала, ви знаєте, кажу, діти, ви так любите сидіти в телефонах, гаджети вас невід'ємна ну, вже частина вас особисто. Напевно, треба вчителям порадити, щоб вони зробили навчання у вигляді ігор. Пройшов перший певний рівень, отримав оцінку таку, таку. Вони кажуть, боже, а як би це було суперкласно. Тобто, дійсно, їх оцінку сьогодні навіть не можна ні наказати, ні поширити. 3 то 3, 5 то 5, 10 то 10. Тобто для них це все одно. А от рівень в грі для них щось значить. Тобто до такої дитини теж можна знайти мову. Так, да, це складніше. Так, да, мені це не зрозуміло, бо це вже не моє. Але якщо вчитель зупиняється на тому десь рівні, якому він закінчив інститут чи коли жив, це вже біда. Видно, я по натурі така, що мені завжди цікаво все, що нове появляється. Я завжди пхаю носа, куди не треба. Хочу дізнатися. І інколи навіть вивчаю ті слова, якими вони говорять. Ну, може, так не добре, але коли я їм пишу, що кльово, то для них кльово, а не хорошо. Кльово. І ну, багато є таких моментів. Вони говорять вже по-іншому, вони мислять по-іншому. Ну, і ми маємо перебудовуватись. Не знаю, мені цікаво. Мені це цікаво, і я розумію, що якщо не буде мені цікаво, то й дітям не буде цікаво. Оце от така формула, проста. Чого буде, які вам перешивати? Вставай. На нитку, так, ти пришиваєш. Влада хоч колись нам сфотографує, покаже, що в неї там. Знаєте, от треба ну, лавірувати, не бути от прямим і таким. Ну, незгибаємим. Напевно, що треба вміти вклонитися в їхній бік, знайти те, що їм цікаво. Ну, нарешті їх полюбити. Якщо ти їх любиш, то ти робиш те, що цікаво їм. Це раніше було. Ми викладали, вони нас слухали, ми були богами, вчителі, це ніби як Бог. На сьогоднішній день ми вже давно не викладаємо. Все викладено в книжки, в інтернеті. Діти, вони інші, вони просто цікаво, це не цікаво. А що я з того буду мати? Де його можу застосувати? У нашій школі дуже багато цікавих є історій. Я все мрію, що колись стане менше проблем, я буду писати. Якщо хоч трошечки я зробила суспільство краще, то я рада цьому. Якщо ці діти не пішли десь якісь ну, такі кампанії, якщо вони... Ну, скажімо, хоч трошки стала добрішими, то я вважаю, що моя місія в якійсь мірі виконана. Вони хочуть цього добра, вони мають його отримати, вони мають право на це.